Велика Британія не давала Україні дозволу бити ракетами «Шторм Шедоу» вглиб території РФ, уточнили у Міноборони Британії. Це передає видання The Telegraph. Урядова політика щодо розміщення ракет великої дальності не змінилася, незважаючи на коментарі нового прем'єр-міністра про послаблення обмежень на використання ракет. Зазначається, що британський уряд дозволив Києву запускати ракети по цілях у тимчасово окупованому Криму і на материковій частині України з моменту їх постачання минулого року, але заборонив використовувати їх для удару по цілях на території Росії. Чиновники бояться, що такий крок призведе до ескалації війни і може втягнути Велику Британію в конфлікт з Росією. Вони додали, що дозвіл на удари залежить не тільки від Британії, а й від третіх країн, зокрема Франції, яка також є країною-виробником ракет «Шторм Шедоу». Джерела видання підтвердили, що ракети не використовували цього року і підкреслили, що президенту Володимиру Зеленському доведеться заручитися гарантіями в інших місцях, перш ніж Україна зможе випустити крилаті ракети по російській території. Вони додали, що ці гарантії не є остаточними. Друзі, я нагадаю, РБК Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.